Напередодні в Києві відбувся 11-й благодійний вечір на підтримку Українського католицького університету. Гроші збирали на навчання, стипендії студентам, зарплати викладачам. Сподівалися на 9 мільйонів, а зібрали понад 12,5. Олена Астахова, детальніше. У цьому українському університеті найвищий прохідний бал серед інших і незвична для України форма фінансування. 75% витрат на все – стипендії, комунальні послуги, зарплату викладачів, обладнання, гуртожиток – мають збирати як благодійні внески. Напередодні у Києві відбувся 11-й благодійний вечір на користь Українського католицького університету. Кожного року додаються нові курси, нові спеціальності. Намагаємося цього року принаймні 9 мільйонів гривень зібрати. В університеті навчаються 1700 студентів і працюють понад 300 викладачів. Є і іноземні. Маючи вже тепер останні роки найвищих по балах студентів в країні, ми чуємо великий тиск мати найкращих викладачів, щоб вони могли удосконалюватися, щоб вони мали стажування, щоб вони могли розвивати свої дослідження і свої публікації. Для аукціону серед гостей вечора організатори підготували мистецькі лоти – живопис, графіку, скульптуру. Свої роботи надали відомі художники. Серед них – Павло Маков, Ігор Янович, Микола Малишко. На сьогоднішньому аукціоні маємо 75 робіт. Це не лише картини, багато є графічних робіт, багато є керамічних робіт, прикладне мистецтво. У благодійному вечорі взяли участь відомі українські бізнесмени та політики, а також вище українське католицьке духовенство, серед яких і канцлер університету, глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Цей університет є осердям, де сходяться вектори дуже багатопланового інтелектуального і культурного життя українців Канади, Америки, Бразилії, Аргентини, Австралії і, очевидно, різних частин України. Тому це є унікальний майданчик, де можна справді побачити, яким великим є український світ. Великі надії на студентів вишу покладають і урядовці. Мав честь декілька разів там виступати, то справді в очах людей, в очах вже випускників ти бачиш бажання щось змінити в країні і бачиш нове покоління, яке, сподіваюся, буде краще, ніж ми. Сподівались зібрати 9 мільйонів гривень, а зібрали понад 12,5. Це приблизно п'ята частина річної потреби навчального закладу. Організатори тішаться і планують розвивати навчання і унікальне середовище, яке вже існує в університеті. В Україні можна жити по-іншому, в Україні треба жити по-іншому. А молоді люди виховані добре, відповідно, зрозумівши, що вони мають силу це зробити, вони можуть змінити нашу Україну. Це є наша мета. Олена Астахова, Владислав Костюков, «Факти ICTV».